Масовим заїздом сьогодні відкрили сезон велопарадів у Хмельницькому. На двоколісні пересіли близько 200 містян. На старт велолюбителі зібралися біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Цьогоріч на відкриття велосезону запросили патрульних, розповідає співорганізаторка заїзду Юлія Мазур. Родзинкою буде те, що цього року в нас буде патрульна поліція на велосипедах, буде брати участь у велозабігу, у конкурсах і у відкритті велосезону. До велоколони долучилися 10 поліціянтів, каже інспектор із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Анна Стримбіцька. Сьогодні вони не на службі, а звичайні учасники заїзду. Нам дуже приємно, що саме патрульну поліцію Хмельницької області запросили до даного заходу. І це дуже знаково, адже сьогоднішнього дня в парку імені Чекмана буде працювати два велопатруля, які будуть забезпечувати безпеку та порядок на території парку. На двоколісний нині пересіла і лікарка Валентина Гесаль. Жінка зізнається, щороку бере участь у відкритті велосезону. Найдовший маршрут, який вдалося проїхати за день – 18 кілометрів. Беру участь, мені здається, в четверте вже в такому заході, але зазвичай відкриваємо велосезон, закриваємо і святковий патріотичний заїзд в вишиванках також беру участь і ще як велодень проводить. Двоколісний замість авто обирає пані Наталя. У жінки ціла велосипедна сім'я, з якою щороку збираються на такі заходи. У старшого сина власний транспорт, молодший поки що на спеціальному сидінні. Ми зі стажем. Приїхала зі своїми хлопцями, з чоловіком і двома дітьми. Не перший раз, кожний рік зустрічаємося тут, вже десь шостий рік підряд. Останні настанови організатори нагадують правила, а велосипедисти шокуються у колону. Велолюбителі проїдуться центральними вулицями Хмельницького. Фінішуватимуть у місті старту біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Там для усіх учасників влаштують свято із конкурсами та подарунками. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.